Як намалювати миш? Сьогодні ми дізнаємося, як намалювати миш. Будемо малювати двох мишей. Спочатку намалюємо одне коло, друге коло. Це будуть вуха нашої мишки. А тепер давайте намалюємо великий овал. Це буде тулуб нашої мишки. Настав час намалювати ніс, рот. І обов'язково намалюємо вуса. Тепер намалюємо очі, спочатку ліве око, потім праве. В середині ока намалюємо зрачок. Малюємо брови. А тепер намалюємо лапи. Ліву лапку і праву лапку. І у кожної мишки є хвіст. Малюємо хвіст. Малюємо ще одну лапу, верхню, передню і праву передню лапку. Отака в нас вийшла мишка. Можна її гарно замалювати. Ви можете змалювати в інший кольор, такий, який вам подобається. І тепер намалюємо другу мишку. Знову малюємо вуха, два кола. І малюємо овал, це буде тулуб нашої мишки. А тепер домалюємо вуха. І намалюємо ніс, рот і вуса. Так, акуратно малюємо вуса. Тепер малюємо очі. Наша мишка закохана, тому очі в неї вигляді сердечок. Малюємо лапки і хвіст. Ще нам залишилося намалювати передні лапки. В одній лапці мишка тримає повітряну кульку. Малюємо шнурок і повітряну кульку у вигляді сердечка. І сердечко наше має очі, рот і ніс. Наше сердечко усміхається. І давайте зафарбуємо нашу другу мишку. Звичайно, сердечко червоний колір, а мишка в голубий. Ви можете змінити і будь-який колір намалювати. Подивіться ще раз, як намалювати мишку. Приходьте до нас знову, і ми будемо разом малювати.